Луганців розселили у двох спальних корпусах пансіонату «Морська хвиля». Інна та її донька звикають до нових умов. Але повсякчас бентежаться за чоловіка та старшу доньку. Вони досі залишаються в Луганську. Коли розриваєш двох дітей, як вони криком орують, коли розривають сім'ю, ви подумайте, одного залишити, вибирати з двох дітей. Та п'ятирічній Ангеліні потрібен винятковий нагляд. Через пологову травму дівчинка самостійно не рухається. Тож насамперед батьки вирішили рятувати від страхіт війни саме її. Добре, що живемо тут спокійно, не стріляють, кожен день снаряди не літають над головами. Прийняли жилье, все є, оказують допомогу помірну, все, і лікарствам. Їдальня та спальні корпуси пансіонату для людей з обмеженими можливостями належно пристосували. На території демонтували високі бордюри, обладнали проїзд до моря. Аби людям з особливими потребами було комфортно проживати, тут біля корпусів встановили ось такі пандуси. Поки діти тішаться сонцем та морським відпочинком, дорослі приймаються своєю подальшою долею. Повертатися додому надто небезпечно, а платити за проживання в пансіонаті надто дорого. Помимо Илюши еще двое детей на инвалидности. Андрюше 9 лет, Анечке 6 лет с тяжелой формой инвалидности. Соцвыплаты мы не получаем. Пособие не получаем. Получала через почту. Мое дело надо запрашивать из Луганска. Луганск не работает. Деякий час керівництво пансіонату утримувало переселенців у борг. Та коли витрати стали надмірними, звернулися до доброчинців. Фонд Ріната Ахметова зголосився сплатити борг і профінансувати проживання та харчування луганців до кінця сезону. Приймають участь в розміщенні людей і фінансуванні питання, проживання, медицинське обслуговування. Після допомоги фонду луганці зіткнули з полегкістю, хоча б одна нагальна проблема для них вирішена. А вже до осені вони сподіваються повернутися додому. З Миколаївщини Анжела Слободян, Олег Слободян, Сабиття, канал Україна.